Термінової фінансової допомоги потребує молода закарпатка Наталія Марущак. У дівчини триває боротьба з меланомою – рак шкіри четвертої стадії. Нещодавно вона повернулася з Києва, де проходила променеву терапію, яка обійшлася майже в 90 тисяч гривень. І також проходить МРТ і КТ-спостереження. Лікування наразі продовжується. Один місяць обходиться майже в 3 тисячі доларів. Це непідйомна сума для родини дівчини. Саме тому просять небайдужих допомогти подолати цю хворобу. Реквізити зараз ви бачите на своїх телеекранах.